Сумська область приваблює нелегальних мігрантів. Відкритий кордон з Росією дозволяє численній кількості іноземців перебувати в Україні. Натомість працездатні українці змушені їхати за кордон. Влада не забезпечує робочі місця. Про це заявив Олег Тягнибок на зустрічі із сумчанами. В промисловому місті, каже лідер ВО «Свобода», на ринках торгують нелегали, на проросійських заводах працюють українці. Ще частина за часів Радянського Союзу виїхала в Російську Федерацію. Під час виступу на місцевому телебаченні Тягнибок запропонував негайно створити умови для повернення українців, категорично не приймати на територію України нелегалів із Європи. Інакше є небезпека, застерігає він. За гроші державного бюджету Україну можуть перетворити на всеєвропейський табір для нелегалів.